Отже, ми з вами минулого разу поговорили про те, як спілкуватися з штучним інтелектом в плані побудови промптів у цій модальності текст-то-текст. Так, ще хтось приєднався. Пані Ірина. Так, це, напевно, Ірина Миколаївна. Або Ірина Олександрівна. Хтось з двох. Текст-то-текст. Доброго дня. І головні ідеї в чому полягали? В тому, що промпт треба. Базова техніка промпта полягає в тому, що ми, по-перше, задаємо роль. Да? Ми задаємо роль. Нам потрібно, щоб відповідь була ж експертна, вона була професійна, тому потрібно наділити наш штучний інтелект певною такою суб'єктністю. Да? От. Тобто сказати, що він в даний проміжок часу або в даній сесії був кимось, хто дуже добре знається на темі. Да? От. Далі ми кажемо, власне, саму інструкцію. Ну, тут порядок може бути різний, да? Можна інструкцію давати пізніше, потім кажемо для кого, тобто контекст. Контекст дуже важливий, да? Тому що одну і ту саму тему можна, скажімо так, дослідити на різних рівнях. Да? Мається на увазі, вона може бути досліджена таким чином, щоб її зрозумів навіть школяр, да? А можемо зробити так, щоб цю тему зрозумів студент останніх курсів. Да? Тобто для кого і для чого. Тобто важливо ще сказати інколи, да, важливо сказати, з якою метою ми запитуємо. Ось. Далі йде сама інструкція, що, власне, ми запитуємо, і інструкція йде за допомогою слів, дієслів. Да? Тобто нам, чим більше ми описуємо дієсловами, тим інструкція буде більш практичною. Да? Тому що ми дієсловами закріплюємо, скажімо так, порядок дій, та? Е, реальну дію закріплюємо. Ну, описова частина важлива, тобто характеристики, але дієслова це, скажімо так, основний момент. Ну і далі ми записуємо, в якій формі має бути відповідь. Да? Форми можуть бути різними: табличні, списочні, JSON формат, HTML формат, Wordівський формат, PDF-овський формат, будь-який формат, да, який нам в даний момент потрібен. А також може бути присутній негативний промпт, чого уникати. Да? От. Ну, до речі, і не забуваємо, що інколи важливо обсяг. Да? Тобто обсяг, це, от, видно, він значить, може бути як в кількості символів, так і кількості сторінок. Ось. Ну і негативний промпт, чого не потрібно, да, що було в результаті. Там, чого треба уникати. Це стосується як стилів, тонів, уникати, наприклад, жаргонів, да, уникати занадто складних речей, занадто простих речей. Да. Тобто стиль і тон може бути присутніми. Що таке стиль і тон? Стиль це якби форма, та, мається на увазі форма розуміння. Да? Це може бути формальний, неформальний, науковий, освітній, ем, значить, навчальний, там, я знаю, популярний. Да? Ну, а стиль дружній, е, значить, які там
скажімо так. Далі там стиль, мається на увазі теж форма представлення, але вже з емоційним завбарвленням. Да? Так, це основний, значить, скажімо так, фреймворк називається, да? Основний базовий промпт. А ще там є різні промпти, ми про це проходили, які вони там можуть бути з точки зору побудови, ну, зорієнтований на результат. Да? Сьогодні ми з вами поговоримо про те, як запитувати для того, щоб створити щось візуальне. Да? Це може бути зображення, це може бути відео, аудіо і так далі. Отже, ми давайте зайдемо з вами в ChatGPT. Перше. Відкриваємо інші моделі. Це може Copilot. Ну і давайте буду повторювати. Значить, ChatGPT компанія OpenAI, да? Microsoft компанія Microsoft. Далі Claude компанія Anthropic американська, да? Далі Grok компанія американська Elon Musk. Далі DeepSeek. Це вже китайці пішли, да? Нам потрібен сюди Gwen. Китайці, тобто це компанія Alibaba. І я скажу, що їхні моделі, вони дуже сильно, скажімо так, прокачалися. Да? От остання модель Gwen 3.7 Max, вона вже такою, значить, ну, вона б'є, по суті, в тестах, переважає вже той же самий Claude, да? В деяких моментах. От. Далі, ну кого ще тут? Ну, Кімі є, да, китайська. Значить, що потрібно мати на увазі? Коли ми починаємо робити зображення, тут, скажімо так, потрібно підходити з того, як зображення виглядає як промпт. Да? Зараз я відкрию той документ, де у нас зазначені промпти, і подивимося особливості. В чому особливість з точки зору створення промптів для створення зображень. Да? Значить, цей конспект є у вас в другому модулі. Так. Значить, опис об'єкта, да? Тобто, кого ми хочемо, щоб бачити на зображенні. Да? Це може бути людина, тварина, предмет і так далі. Може бути широкий план. Да? Це може бути пейзаж певний. Тип зображення. Фотографія, цифровий малюнок, акварель, ілюстрація тощо. Да? Ну, це тип зображення. Стиль. Реалізм, фотореалізм, аніме, імпресіонізм, сюрреалізм, кіберпанк, фентезі і так далі. Далі, фон та оточення. Тобто у нас є об'єкт, відповідно, якщо є об'єкт, то щось навколо нього, да, відбувається. Хтось навколо нього знаходиться, він десь знаходиться, да? Там, наприклад, людина на вершині гори. Далі, освітлення. Це типи та напрямок світла, да? Тобто, з якого боку світла, чи воно рівномірне, да? Наскільки воно інтенсивне, якого воно кольору, чи воно тобто, розсіяне, чи воно дуже сфокусоване. Да? Далі, ракурс та композиція. Ми ж теж, коли малюємо когось, ми малюємо його або збоку, або в профіль, або фронтально, тобто він перед нами, да? Або знизу, зверху. Тобто під якимось кутом ми це робимо. Да? Ми бачимо об'єкт під якимось кутом.
Він низький може бути, кут високий, напрямок. Так? Далі, кольорова гама. Тобто, можна сказати ще, що це загальний колір композиції. Да? Це як де в Інстаграмі, це фільтри. Да? По суті. Додаткові деталі. Ну, тобто, можливо, якийсь стиль якогось художника конкретного. Да? З високою деталізацією, з маленькою, співвідношення сторін. Один до одного, 9 на 16, 16 на 9. Ну, такі от кольорові, отакі от деталі можуть бути. Ну, тут так само може бути якийсь негативний промпт, що не має бути на зображенні. Да? Ну, бачите, без людей, без тексту, без розміття. Тобто, отак от ми маємо, скажімо, підходити до створення зображень, да? В такому от ключі. До речі, я хотів би зараз повернутися до того питання, пані Оля задавала колись, да? Чи вона є? Нема. М, і- Моделей багато, да? Але от до яких задач вони є кращими, а для яких є гіршими. Значить, наприклад, ми зараз зайдемо на сайт Arena AI. Я зараз дам посилання на цей сайт вам до Viber. Значить, і це закономірне питання. Моделі багато, задач багато, да? І як же вибрати ту задачу? Верніше, як вибрати ту модель, яка в даній задачі мені найбільш потрібна? Значить, якщо ви зайдете на цей сайт, тут є так званий лідерборд. Да? Лідерборд це, скажімо, таблиця рейтингів моделей в залежності від задач, які вони виконують. Значить, дивіться, тобто тут у нас є різні таблиці. Наприклад, таблиця з текстом. Значить, як побудовано ці рейтинги? Рейтинги побудовані через голосування звичайних користувачів на цьому сайті, а голосування звичайних користувачів відбувається наступним чином. Зі сторінки Arena AI ми вибираємо значить, ну, моди, тобто режим того, як ми будемо спілкуватися. Значить, Battle моди, Event моди і Side by Side. Ну і ще Direct є. Значить, Battle моди це той режим, коли ми задаємо питання, і ми не знаємо, які моделі нам будуть відповідати. І потім ми вже вибираємо кращий варіант. Да? Наприклад, я зараз щось запитаю. Напиши технічне есе з теми, як працює інтернет. Ну, зараз я не буду це давати, скажімо так, по науці. Да? Я просто швиденько, щоб це зробити. От. Ми задаємо, іде відповідь. Так, він хоче сказати, що я людина чи ні. Треба пройти. Так, велосипед, велосипед. Так, давайте ще раз. Ми запитуємо. Що ж таке? Ладно, а суть основна яка? Ми зараз, напевно, вони там зараз якісь проблеми, може, мають з цим.
з DDoS-атаками, або сприймають, що це DDoS-атаки. Одним словом, коли буде відповідь, ми вибираємо правильну, ну, скажімо так, кращу відповідь. І з цього складаються оці рейтинги. Ну, бачите, для того, щоб написати, скажімо так, якісний текст, потрібно включити опус від Claude, да? З можливістю синкінг. Якщо ми хочемо покодувати, да? От, давайте ми кодінг. Кодінг. То ми, відповідно, так само до колода звертаємося, да? Якщо нам потрібна, ну, наприклад, математика, то тут Gemini 3.5 Flash. Це новітня модель, да? Новіша модель від них. А це у нас загальний рейтинг. В загальному Claude Opus краще, да? Значить, складні промти теж Claude. Пошук роботи. Вірніше, не пошук роботи, а різні, скажімо так, види діяльності. Наприклад, той, хто пише, пов'язаний зі словом, да, написання. Тоже Claude, бачите? Gemini. Тобто на кожну задачу є своя модель. Да? І, хто у нас по зображенням, да? Давайте подивимося, хто ж у нас більше по зображеннях. От у нас images. Ну, images є різні. Text to image. Це значить з простого тексту генерація. Ну, бачите, від ChatGPT. На другому місці Gemini. Тому звертаємо на це увагу, щоб не втрачати багато часу, ви звертаєтесь безпосередньо до даної моделі. Але тут мова йде про те, що є такі мультимодальні, да, системи, які роблять і текст, і зображення, і кодують, бачите. Але є спеціалізовані моделі. Да? Midjourney, там, Seedance, Seedream, і так далі. Тому вони там не зазначені. Ну, давайте щодо створення зображення. У нас є можливість отут от натиснути Створити зображення. Потім ми даємо свій промпт. В ChatGPT є можливість стиль одразу задати. Так? Далі додаткові деталі мається на увазі співвідношення сторін. Да? Ну, от. Або ми просто стиль не прописуємо, тобто не ставимо от таким чином, ми його прописуємо в промпті. Да? От. А як же правильно написати промпт? Промпт треба написати таким чином, щоб оці от речі були присутні. Да? Ну, нам, скажімо так, з першого разу може це не вдасться, тому що ми не дуже орієнтуємося в стилях. Да? А можемо зробити з нашої моделі промпт-інженера, да? От, який дуже добре знається на створенні промптів. Тобто він нам напише промпт і він же нам згенерує. Або можна так поступати. Одна модель пише промпт, а друга її генерує. Це стосується не тільки зображень, це стосується всього. Минулий раз я вам показував, як можна в чаті в Gemini створити промпт для Клода. Да? От. Тобто ми можемо сказати таким чином. Напиши нам промпт відповідно до його складових для генерації зображень. Тема зображення, створення постера для фільму, жанр фантастика, тема прибульців, які прибули на Землю з метою вивчення людства. Я це задаю. Сюди от ставлю, які мають бути складові, да, даного промпту. І скажу йому, щоб він це зробив. Ага, він одразу напиши на промпт, він
щось це сприйняв як таке, що потрібно зображення зробити, да? Ну, каже, що мені потрібно спочатку промпт, але це він зробить якби під капотом, да? Він сам з собою там поспілкується, і тут видасть вже результат. Давайте підемо до кого? Давайте підемо до Клода. Клод, до речі, він не здатен робити зображення, у нього немає, він, от, скажімо так, не дуже добре з цим працює. Да, ще давайте в Gemini підемо. Так, вони роблять. Чому він пішов зображення робити? Тому що я йому вказав модальність зображення. Да? Мені потрібно було створити новий чат. Тепер він зробить просто промпт. Ну ось, бачите, Gemini зробив. Так. І ми зробимо наступним чином. Якщо у нас вже є промпт, то ми одразу і ось так зробимо. Створити зображення, вставляємо, 3.5 стоїть і пішли створювати. Ми потім порівняємо якість, да? Де ж краще виходить. Так. Ну, давайте Copilot зробимо. Тут знов капча. А що по року? Тут є Imagine. І він непогано робить зображення, до речі. У нього до певного часу було безкоштовні і відео. Ну зараз, ага. Ну, вже він. Так. Вже не дає зробити і зображення безкоштовно. Да. Ну, бачите. Це наслідки того, що у нас в світі зараз спостерігається великий дефіцит, скажімо так, потужностей, да, карт і далі. За все це треба платити. Ну, от бачите, от Gemini створив. Причому ми можемо зайти в зображення і його підкоригувати. Да? Ну, ми можемо поділитися з ним, да? Можемо завантажити. Підкоригувати нам вдасться таким чином. Ми можемо його просто отут от описати. Да? От. Зроби постер в фотореалістичному стилі. Дивіться, як розписав ChatGPT. Він отак от розписав, а ми побачимо, що тут вийде. Ми навіть зробимо таким чином. Ми створимо зображення і потім порівняємо. Краще промпти писати англійською, тобто, якщо він згенерував українською, да, зробіть переклад. Ну, тут от є і українська, і англійська версія, да? О, спостерігачі. Да? Ми заходимо, клікаємо, і ми можемо ось тут сказати, вибрати. Це називається impending, да? Сказати. І от дивіться, Imagine 2 вже моделька, яка дуже добре з текстом справляється. Раніше було як?
Текст був нечитабельний, все розповзалося, був заблюрений і так далі. Значить, ми можемо сказати так от, помітити ділянку і написати в ділянці, яку ми помітили, розташуй інопланетний корабель, да? Він тоді перемалює. Він тоді, ну як перемалює? Він домалює. Да? Він домалює. Ну, от тут він футуристичний стиль, скажімо так, не дуже сприйняв. Але що ми можемо ще зробити? Ми можемо взяти зображення як референси. Да? Що значить референси? Це коли ми беремо зображення, воно буде у нас джерелом. Джерелом чого? Джерелом того змісту, який там знаходиться. Да? А може бути джерелом стилю. Да? А може бути джерелом типу. Да? Джерелом фону, освітлення. Да? Тобто референс це коли ми один зміст, да? Тобто один файл використовуємо в якості ісходних даних. Да? Тобто я можу зробити наступним чином. Я можу взяти це зображення, або давайте так, я візьму, додам файл, пошукаю. Для чого це потрібно? Для того, щоб наші фотографії або, скажімо, наші зображення були в одному стилі. Да? От. Зараз пошукаю, що в мене є на комп'ютері. А ну-ка. О, от таке зображення. І я кажу, використовуючи стиль з референса, створи зображення, на якому розташовані інші тварини. Наприклад, кінь. Отак. Він, бачите, каже, я беру Nano Banana 2, беру стиль, і зараз роблю зображення, на якому є, ну, вже буде кінь. Ну. Коли це потрібно? Наприклад, ви робите. Ага, і кішка ще, да? Ви робите книжку. Да? І для того, щоб там от не було цього різнобарв'я, да? Різних стилів, ви просто берете і використовуєте одне зображення як референс для других зображень. А ми можемо зробити наступним чином. Ми можемо взяти, наприклад, завантажити. Давайте ми вантажимо його. Ага, воно каже, зараз ми будемо вантажитись. Ми можемо додавати текст до зображення, да? Приєднуємо їх обидва. Той і той, що був. Да, ми можемо завантажити із Google диску нашого. І я кажу таким чином. Створи зображення, в якому оці тварини знаходяться одночасно, щоб це виглядало природньо, їхні пози, їхні дії. Ну, давай. Тобто ми взяли і як колаж це зробимо. Да? Тобто зараз не обов'язково навіть мати якийсь графічний редактор, типу Photoshop. Тобто ми просто словами описуємо, що там має бути, і, по суті, скажімо, маємо готовий результат. Так, він створює. Що у нас тут?
Ну, бачите, тобто інопланетний корабель, от там він його розташував. От. Ми можемо все, що завгодно. Ми можемо писати словами «поміняй мені роздільну здатність». Да? Це називається upscale. Роздільна здатність, коли у нас фотографія була розмита, ми робимо її чіткішою. Ми можемо поміняти співвідношення сторін. Ми можемо сказати йому, наприклад, кольорову гаму. Да? Е, Зробити таким чином, щоб кольорова гама даного зображення була більш в теплих тонах. Да? Наприклад, помаранчевий, жовтий. І зробив зображення більш освітленим в загальному. Тобто у нас не буде якийсь, знаєте, промінь, який десь освітлює наше зображення. Да? Воно буде загалом більш світлим. Так. Ага, це у нас грок. Ну, він не дасть. Все. Вони йшли в глуху защиту, да? Так. О, ну класно ж, правда? І так можна, наприклад, брати людей. Да? У нас є фотографії там 4 людини окремо. Ми беремо їх, збираємо докупи на одній фотографії. Наприклад, у вас є родичі, всі вони на різних фотографіях. Чому б їх не зібрати разом? Да? До речі, зараз не потрібні якісь спеціалізовані інструменти, щоб реставрувати, да, зображення, мається на увазі фотографії родичів, там, знятих 40 років тому, да, на погану камеру і так далі, який має вже якісь тріщини, там, вкраплення якісь, так, мутний такий. Тобто це потрібен якісний промпт, який нам зможе оживити. Крім того, можна зробити з чорно-білого варіанту кольоровий або навпаки. От. Де брати ці промпти, де завгодно, у нас є групи тематичні в Фейсбуці, в Телеграм-канали, в Threads. Є спеціалізовані сервіси навіть. Да? Десь я тут наводив табличку. Десь у нас є табличка. Давайте я розміщу цей модуль, якраз там, можливо, вона і є. Так. Так. Ні, це не то. Ну, пошукайте. Тобто, у нас є різні платформи, такі як, от берете ви слово prompt, вбиваєте. Prompt Base, наприклад. Да? Причому, ну, тобто є безкоштовні варіанти, а є такі, що люди за свої роботи, за свої промпти хочуть якусь винагороду, да, вон $5. Ви кидаєте в кошик. Хочете отакий результат, ну тоді маєте заплатити за це, да. А, чи можна вибрати безкоштовні тут? Ну, давайте ми подивимося. Певно, тут, напевно, все платно, да? Причому, бачите, вони діляться по, коли ми наводимо, ага, отак от вони пішли. Ми наводимо, бачимо збільшену копію. Так.
Вони мають зазначати для яких програм. Ага, от зверху. Midjourney, бачите, от тут ми читаємо ChatGPT і так далі. Тобто для яких платформ. Щось більше коштує, щось менше. Да. Тут ще відгуки залишають люди. А якщо ми зайдемо. О, бачите, мені перегенерував. Була платформа Sora від ChatGPT, ну вона мала би закритися вже. Якщо не закрилася, то невдовзі вона закриється. Ну все, бачите, вони позакривали. Далі Midjourney. Ну там все платно, да? Ми можемо зайти, звісно, подивитися, що там і як. Ми ж можемо просто взяти ідею. Ну, наприклад, мені подобається щось. Взяв я і зайшов. Тобто глянув, що мені заважає оце скопіювати. Да? І просто в тексті знайти, щоб поміняти оцього об'єкта на когось іншого. Да? От. Я копіюю. І потім можу зайти в якусь модель і сказати: створи промпт на основі даного, тільки замість чоловіка там має бути жінка. Середніх років, блондинка європейської зовнішності. Тобто тут мені в якості референса буде промпт. Ну, я міг би і перекласти, і обратно перекласти, да. От, тут написано, що це деталізована класична академічна масляна картина святого Йосипа. Да? Стиль, отакий от реалізм, зглажені текстури, немає видимих мазків і так далі. От. Ну, тобто я міг би перекласти в одну сторону, потім поміняти щось, а потім в іншу сторону перекласти, або одразу англійською переписати. Да? Ну, якщо ви не дуже в англійській знаєтесь, то можна зробити і таким от чином. Зараз він от каже, це готовий промпт. Можна додати ще негативний. Я йому кажу, напиши це одним абзацем. Готовий промпт плюс негативна частина. Ліміти, да? Ну от про те, що я казав, що в нас є ліміти. От. Ну нічого страшного. Я беру ось так, а потім додаю. Для цього, наприклад, я завожу кілька облікових записів, щоб я виходжу там, де завершуються ліміти, то я переходжу до іншого облікового запису. Або просто купляємо, наприклад, план Go, там $7. Да? Також багато. Ну, у мене є тут поки що до 31 числа платна версія з розширеними функціями. Я зараз зайду. Ми подивимося на результат. Тобто, що я зробив? Я десь пошукав зображення з його промптом, собі його скопіював і тепер і використовую, да? Змінюючи його складові. Да? Тобто будь-яких складових я можу змінити. В даному випадку я змінив об'єкта. Да? Змінив об'єкта. Так, тепер плавно переходимо. Ну, до китайців я не буду звертатися, тому що вони по якості саме зображень, ну, щось, скажімо так, не зустрічав, щоб там було щось
вражаюче. Да? Е, що зробив мені, от що мені подобається Клод, у нього все дуже структуровано, да? Дуже гарно. Він дуже гарно робить файли. Він чудовий програміст. Да? Ну, зато він, скажімо так, без додаткових інструментів не може згенерувати не зображення, не аудіо, не відео. Просто нічого він в цьому не здатний робити. От. А в плані файлів це прям краще. Да? От. Такий постер він мені написав, розписав. От, молодець. Все у нього чітко по структурі. Так. А от у нас як зробив Copilot постер. Да? Так, на чому я? Ага. Ну, о, да, тобто, ну, бачите, тут сама тематика Святий Йосип і, відповідно, в тому ж ключі витримане от, це зображення, яке на основі нього робиться. Да? Далі. Тобто, не треба з нуля, не треба придумувати. Пошукайте. Шукайте в тому ж телеграм-каналі комусь, да? Давайте зайдемо. Я потім вам дам посилання на одного із наших українських, скажімо так, блогерів. Тобто, якщо ви зайдете, введете ключове слово про, то таких каналів дуже багато. Да? Деякі просто присвячені певній моделі, да? От Midjourney. А деякі для всіх моделей пишуть про те, да? Так, що у нас там українське є, да? Ну, краще тоді написати українською мовою. У мене тут є два їх. Ну, бачите, тут це щось російське. Ходить нам. І я одразу зайду в канал. Ось нашого українського. Так, з попередніх груп візьмемо. Робимо наступним чином. Сюди. Дивіться, я вам закидую посилання з такою табличкою де зібрані, скажімо так, основні такі моделі з різних, по різних задачах, да? Якщо я зайду
Вони оновлюють, от останній раз, правда, було в вересні минулого року. І для того, щоб я подивився, хто у нас займається промптингом, от я заходжу добірка і медіа, да? І от, наприклад, у нас є ті, хто займається Telegram. В Телеграмі, то це надиваність, це трошки не то. Так. А ось сюди. Ну, бачите, когось відкриємо. Ну, тут десь зустрічаються промпти. Ну, тут канал не просто на промпти, а взагалі на новини, да? Тобто можна пошукати і знайти багато саме спеціалізованих каналів. Крім того, ми можемо використовувати таку можливість, як застосування використання розширень для браузера. Да? У нас є магазин розширень, у Chrome є, у Edge є. От сюди ми заходимо. Потім керувати розширеннями. Тут є веб-магазин. Якщо введемо ключове слово prompt, то нам він підшукає різні варіанти. Ну от заходимо. Да? У мене якраз він включен. Бачимо, що у нього багато оцінок і високий середній бал. Так. От, сюди можна зайти. Та-да. Ну, вони з'являються весь час нові. Ті, що зарекомендували себе, вони вже довго, да? Треба дивитися. От така плашка, що це цікаве, да? Як потім ми з цим поступаємо? От бачите, тут у них є сайт, от library, тобто бібліотека для різних професій, да? Тут зібрані промпти. От. Якщо ми зайдемо, тут, наприклад, там бізнес-консультант і так далі. Ну, наприклад, у мене оцей от Prompt Genio, да, включений. Він додає свою таку от кнопочку. Да? І якщо я скажу йому, напиши мені промпт для створення покадрового відео, де діти граються на галявині, сонячний літній день, наприклад, такий, да? То натискаючи на цю кнопку, да, тобто я шукаю кнопку від. Тут є різні у мене такого роду розширення. Він буде займатися покращенням. Да? Він каже, я зможу покращити ваш промпт. Так. Ага, мені треба залогінитись. Ну, я залогінився. І я кажу, оптимізуй мені промпт. І в нього є вже оця от установка, як має виглядати якісний промпт. Да, і бачите, одразу роль іде. Ти помічник за створення творчих промптів для генерації зображень, відео і так далі. Да? Ми вчитуємося. Тут скільки кадрів, дивіться. Кадр перший, кадр другий, технічні параметри. І потім ми що даємо? У нас є промпт, і ми їм кажемо, починай робити перший кадр. Да? Ну, а верніше так. Кадр він розпише, да? Ну, для того, щоб я не робив, скажімо так, оцей от копіпаст, я йому скажу, розпиши кожну сцену окремо з залученням всіх складових, для того, щоб я не вибирав по промпту.
Так, давайте ще раз. Опиши кожну сцену окремо для того, щоб я не вибирав по промпту її складові. От що я хотів, так? Да? Ну, тривалість 2 секунди це занадто, тому що ми можемо генерувати і по 8 секунд кожну сцену. А ми так йому і скажемо, да? Ну, відповідно, нам потім після цього потрібно вибрати модель, яка нам буде допомагати в створенні відео, да? І, наприклад, давайте ми зайдемо у Gemini, скористаємося, у нього є платформа Flow, тому ведемо. Ми можемо і в звичайному Gemini це зробити, да? Ну, давайте ми спочатку в звичайному це зробимо. От Gemini, на відміну від Claude, він багатогранний. У нього все на світі тут. Тобто він допомагає нам робити все, що завгодно. Значить, ми вибираємо останню модель 3.5 Flash, вибираємо формат. Так, ну, бачите, в якості референса можна щось приєднати. Якщо ми щось в якості референса приєднуємо, ну давайте я покажу. От ми приєднали, да? І ми будемо його оживляти. Тобто оживляти це означає, от з тої точки, як ми зараз от зафіксували е, предмети, дієві особи, ну, все, що там от на зображенні, і починається динаміка. Да? Ми придаємо динаміку, ми йому кажемо, в який там бік рухатись, з яким кутом ми це починаємо бачити. Тобто створення промптів для відео, воно включає наступні етапи для відео. Тобто є об'єкт, є опис. Далі. Тобто це все те саме, що є в зображенні, плюс рух. А рух хто може відтворювати? Да? Хто робити рух може бути? Сам об'єкт і той, хто його знімає. Да? Тобто рух камери. Значить, бачите, тут вони співпадають з зображеннями. Да? А ось тут додається рух камери і рух об'єкта. Тобто ми робимо з себе оператора, так, а об'єкт, відповідно, так само починає, можливо, теж бути рухомим. Можливо, і ні. Да? Ну, тут якби залежить від задачі. Отже, ми завершимо ту роботу з Gemini. Да? І я кажу, ці тварини починають рухатись в притаманній їм манері, взаємодіяти один з одним. Потім кішка зістрибує зі столу і йде собі по своїх справах. Хай це буде так. Значить, в даній моделі вони випустили нову модель, яка називається Gemini Omni. Ну, мені здається, що тут її нема. Вона якби розгортається, скажімо так, по світу. Там спочатку Штати, потім там Штати тільки в плані Ультра, да? А так, це модель VEO. VEO 3.1, здається, да, останній. Тут я кажу, в цьому світі дуже все динамічно. Вчора одні функції, сьогодні інші. Е, Моделі кожен раз змінюються. І для того, щоб бути в курсі, якраз що відбувається, потрібно бути підписаним на багатьох блогерів. Да? І відслідковувати в такому, знаєте, в онлайн режимі, що відбувається. От. Тобто ми зараз з вами зробимо на основі одного кадра, скажімо так.
це назвати референсне зображення, як кадр. От. Ми зробимо 8-секундний ролик. Причому ми могли би записати ще, якщо це були б люди у нас, да, вони у нас могли б щось промовляти. Тобто ці моделі останні, вони не тільки відео, вони і аудіо підтримують. Ну ось. Ми після цього можемо її завантажити. Наприклад, в якомусь відеоредакторі це буде наш перший, скажімо так, перше відео, так? Потім відбувається. Ну, тобто ми робимо сценами, да? Тобто ми робимо генерацію другої сцени, третьої сцени, між ними робимо переходи, і ось у нас відтворився ролик там на хвилину, на другу, да? На 2 хвилини. От. Ідемо ми на Google Flow. Взагалі, у Google є платформа, яка називається Google Lab. Давайте зайдемо сюди. Ми будемо, скажімо так, зосереджуватись тільки на відео. Якщо ми зайдемо на labs.google, тут у них знаходяться ну, різні ці платформи, да? Навіть такі експериментальні, які ще, скажімо так, не стали популярними. Да? Давайте пройдемось. Е, Google Notebook, Notebook LM, да? Notebook LM це платформа. Я буду трошки відкривати їх. Значить, це буде не зайвим згадати. Значить, що це за платформа? Вона називається блокноти. Да? Значить, блокноти дозволяють закумулювати да? Різні джерела і на основі цих джерел створити щось нове. Да? Тобто, як це побудовано? От блокнот, ви йому даєте назву, да? Ну, умовно, щось таке. Тобто я беру просто навмання, да? Далі, додати джерела. Ви можете свої файли сюди завантажити, так? З даної теми веб-сайти або YouTube ролики. От поставити кожен на своєму рядку, да? Ви можете з диска щось завантажити, або просто текст сюди вставити, да? От. Потім з Google диска я сказав, можете і вибрати, це буде Deep Research, такий ґрунтовний пошук, да, джерел, і складання плану, як ви це будете будувати там. Або просто отак от сюди тему, да? Протоколи інтернету. Будь-яка тема, да? Ви сюди її, значить, забиваєте. Пішло досліджування на наявність сайтів. Ну, от середня частина нам потім виведе інформацію, що, власне, значить, ну, якби на цих джерелах, що там, власне, є. Да? От він зараз там з десяток джерел опрацьовує, і потім таку вижимку з цього робить, і ми можемо спілкуватися зі всіма цими джерелами ось тут в звичайному чаті. Да? Він по 10 джерел знаходить. Ось він зараз останній. Працює. Ну, ми можемо ще раз пошукати. Наступні 10, отакі десятками він дає, да? Тут є налаштування, назва. Нічого такого. Що? Так. О, тепер він це от працює, вижимку зробить.
І тут у нас є можливість задавати питання стосовно цього, так? Ну, або своє ставити. Далі. Що можна з цього зробити? Тут можна зробити звіт. Звіти теж різні бувають. Наприклад, короткий огляд. Він пішов створювати. Потім для блогу публікацію. Потім тест на основі цього, да? Пішов постворювати. Причому тут є налаштування. Тут, от, якщо клікнути, ми можемо описати, як це буде. Тобто, е, бачите, обмеження, максимальна кількість і так далі. Можемо таблицю даних на основі цього. Презентацію дуже класні він робить. Ментальні карти. І навіть аудіопереказ і відеоогляд. Відеоогляди можна вибрати різні оформлення. Так скажу. Оце все він робить, щось швидше видасть. Аудіопереказ і відеоогляд буде довше робити. Після цього ми заходимо, ну, от бачите, це у нас посібники, так розумію, да? Ну, такий, не посібник, а, по-моєму, це тут написано брифінг. Це короткий огляд. Ось. Карта протоколів. Да? Причому ми беремо так от, клік, ще розділився, да? От. Дуже добре, коли ви якусь тему викладаєте, вийшли там біля дошки, да? І просто дивлячись на карту, розповідаєте. А дальше, а вот тут у нас вже табличка є. Табличка даних на основі тих джерел. Це квіз, то тест. Чому б себе не перевірити, да? Або когось іншого перевіряти. Далі. Це у нас блок. Да? І саме цікаво буде презентація аудіо і відео. Ну, трошки подовше вони, хай вони постворюють. Далі. Так, нам потрібно ось туди рухатися. Так. Бачите, є у них створювати музику, моделька. І AI Studio, там можна створювати. А давайте ми зайдемо. Це дуже цікаво. Дивіться, AI Studio це так само від Google, тільки от треба приписати AI Studio. Тут можна постворювати ті самі речі, що в звичайному Gemini, тільки більше. Скажімо так, от, наприклад, ми можемо створити програми. Так? От. Як це виглядає? Значить, ми йдемо Playground. Ми можемо зображення постворювати про мову, тобто і музику. Давайте ми почнемо з цього. Да? Значить, є моделька Lyria 3 Pro. Ага, вона платна. Е, Чи дасть вона? Да, вона скоріше в плані в іншому. Тобто тут теж є свої плани. Ультра, Pro і так далі. Там свої плани. Тому він зазначив. Так. Playground. Давайте ще раз. Playground. Тут є агенти. Я казав, що такі агенти. Агенти це наступний етап розвитку, да? Від асистентів. Це ми кажемо задачу, а він сам підшуковує інструменти, складає план і вже за допомогою тих інструментів сам, скажімо так, націлений на результат, да? Видає результат. Щодо моделей, значить, ми кажемо, давайте ще музику.
Платний, а тут не платний, да? Так. Ну, тобто ми кажемо, що треба вимовляти, текст задаємо, когось спікера, спікерів тут вистачає, да? Тобто, яким голосом це буде промовлятися, да? Надаємо йому назву цієї сцени. Тобто хочемо озвучку. От таким чином ми і поступаємо. А ми хочемо побудувати код. Да, ми йдемо з вами 3.5 і кажемо: створи інтерактивний застосунок, який навчить мене тому, як працюють протоколи інтернету. Тобто, дивіться, ви кожну із тем можете задати в плані створення якогось навчального застосунка. Да? Застосунок або блок-схему, да? Або інтерактивний якийсь, скажімо так, ну, застосунок найкраще слово, яке можу описати. Да? Ну, він тоді пише код, і по ітогу, і дуже добре це робить Клод. Да? Ну, у Клода це називається артефакти. Да? У Клода треба зайти в режим Artifacts. Кажемо новий артефакт. Вибрати, що буде: документи, ігри, квізи, проекти або застосунки. Да? От. Ми кажемо йому. Ну, він питає, який тип застосунку або сайту ти хочеш, який ти маєш на увазі і для чого. От. Чи маєш певне бачення, що ми кажемо, створи інтерактивний застосунок, який би ілюстрував ну, наприклад. Ага, давайте так. Розважального плану. Тобто можна зробити так. Створи гру Tetris для проведення вільного часу. Ну, тобто він зробить вам будь-яку гру за пару хвилин. Так. Ну, звісно, це можна більш складні речі. І я прикріпив там вам посилання, скажімо так, на таблички, де є, значить, описані ті застосунки і задачі, які можна виконувати. Да? Він каже: от такий план у мене є. Ну, мене все влаштовує, починаю реалізацію. Так, де мій Gemini? А, він ще пише, да? Так, поки пишуть, ми тоді. Отже, нас цікавить flow. Ми сюди зайдемо. Я залогінюсь. Ми відкриваємо новий проєкт. Це те, що я раніше постворював, там, наприклад, як варіант запустимо. Значить, дивіться, тут щось є, от як відео, тут щось є як зображення, да?
Значить, е, от вони розкидані. Тут відео, тут зображення, тут сцени. Ну, поки що сцени не зроблені. Значить, от ми зайшли. Ми відкриваємо новий проєкт. Далі ми вказуємо, що ми хочемо: зображення або відео. Так. Ми вибираємо кадри. Коли кадри, тут буде початок, а тут буде перший кадр, а тут буде ну, перший ключовий кадр і другий ключовий кадр, і тоді дія відбувається між ними. Да? Це якщо кадри. Якщо компоненти, не буде такого. У нас ми якби будемо генерувати на основі просто промпта. Да? Скільки варіантів буде генеруватися, і в який, значить, якого розміру. Далі, яка модель? От бачите, VO3.1. Quality це якісна, а це швидка, а це така найбільш. Да, а це нова OmniFlash. Не знаю, чи вона зараз працює. Бачите, можемо до 10 секунд її генерувати. Ну, що ми це зробимо? Давайте так. Я тоді пішов за зображенням, але ну, оскільки це новий проєкт, в ньому ще нема нічого, так? То я пішов додати медіафайли. Що я візьму? Ну, хай буде оці от. У нас вже вони є. Він підвантажить бібліотеку. Як референс у нас буде і на майбутнє. Вантажиться 99%. Так, де у нас? Ага. Додати до запиту, да? Додаємо до запиту і кажемо, тварини починають взаємодіяти, потім розходяться в різні боки. Пішло створення відео. Так. Ну-ка, давайте тут у нас. Ага. Це блог. От дивіться, як виглядає презентація. Вони от після оновлення їхньої моделі для генерації Imagen 2, Images або Image, да? Image 2, от робить такі гарненькі слайди. Класно ж, правда? Причому після цього ми можемо її зберегти в PDF або PowerPoint презентації. Так, відео ще створюється. А як виглядає аудіо? Воно виглядає як подкасти, да? Подкасти. Я думаю, всі знаєте, що це є. Прямо таку абсолютно сюрреалістичну картину. На дворі кінець 70-х років. Хтось, скажімо, науковець, щойно створив новий комп'ютерний вузол. Ну і так далі. Бачите, аж на 26 з копійками хвилин. Такий подкаст. Я навіть зустрічав, що люди створюють подкасти, ну, мається на увазі відео, да? Ну, і викладають на YouTube, і воно як їхній контент. Да? Ну, тобто це робиться дуже швидко порівняно з реальною роботою, якщо б ви самі там виступали. Да? І, ну, тобто монетизація свого відповідного продукту. От. І відеопереказ ще постворюється, потім перейдемо. Так, що у нас хто де постворював? Ну, от ми запускаємо.
Бачите, 10 секунд. Потім ми даємо плюсик, додати кліп. І якщо є вже до того створена попередній, попередній кліп, ми його сюди долучаємо. І тоді вже наступних 10 секунд, да, будуть. От. Е, А ми можемо от що зробити. Ми можемо взяти, е, зберегти кадр. І виходить так, що ми потім будемо вже відштовхуватись від цього кадру. Да? Тобто у нас є кадр, який ми беремо за основу, да? І прописуємо далі. Прописуємо далі. Тільки не так це буде виглядати. Нам потрібно перейти знов в цей режим. У нас буде відео, все зберігається, десятка. От. Отак от раз. І у нас вже буде референсний кадр. І ми йому кажемо, кінь починає вставати, бігати по, так, значить, переходити по своєму місцю, де він знаходиться, з лівого боку на правий, от, видавати йому притаманні звуки. Ну, давайте так. І окей. Тобто ми зараз будемо якби зберігати консистентність, да? Тобто виходить, що е, не буде буде таке безшовне, значить, переходи між відео, да? Поки він робить, так, зайду. Ага, от дивіться. І пішли, да? Це просто елементарний такий приклад того, що ми можемо зробити. Да? Ну і так далі. Тобто, це розважальна мета. Ну, насправді, ми можемо в кожній своїх, скажімо, да, і потім ми робимо паблиш, ми робимо, щоб це було доступно нам з інтернету. Да? От така присвоюється такий лінк, і з будь-якого місця ми можемо. Але ж ми можемо дійсно поставити це на, значить, так, щоб це слугувало нам в нашій роботі. Да? В кожній професії можна знайти певні, значить, ну, певні операції, які можна автоматизувати. Да? Ми можемо, наприклад, взяти як юрист. Ми робимо такий застосунок, який ми вантажимо під кнопочку Завантажити. Потім ми беремо і за допомогою вказівок там, да, кажемо, ти маєш оцінити даний документ з точки зору законодавства, і от тобі закони, і потім експертиза. Да? Значить, е, і таких, скажімо так, моментів може бути багато. Давайте зайдемо. Значить, вайп-кодінг це називається, по суті. Вайп-кодінг це коли ми використовуємо звичайну мову для, відповідно, генерації чогось. Дві таблички. Перша табличка, вона в розрізі, розрізі програм, які нам допомагають створювати, автоматизувати задачу. Да? Ну, от, наприклад, Клод артефакт. І тут є, наприклад, фінансовий калькулятор. Тут англійський промпт, а тут переклад на. Да? Ви його можете просто брати, як у мене є, і туди от, в цей от Клод так, вставляти. Да? Квіз, дашборд, аналітика, гра.
інструменти продуктивності, генератор контенту. Створи інтерфейс генератору підписів для Instagram, так? Бізнес-інструменти. Створити інтерактивну пропозицію, презентацію як односторінковий React-додаток. Ну, тут вже якби серйозніше все. Потім Lovable, да? Створіть додаток для відстеження звичок. Marketplace каталог. Створіть каталог послуг консультанта та сторінку бронювання, да? Бронювання товарів, так? Менеджер проєктів. Створити інструмент для управління проєктами. Тобто ми в цей додаток заходимо, беремо, можемо вказати, що ми хочемо, які функції, так? От. Ну і ще там, базу даних прикріпити, ну, розвернути десь, да? Якусь базу даних треба для цього. Дошка оголошень і так далі. Да? От, на різних платформах свої. Причому, ну, тобто ви можете поставити якісь моделі вашу задачу, він її розпише з точки зору там, якогось послідовності дій, який там технологічний стек, ну, які інструменти. Тобто архітектуру треба зробити, да? А потім, а вже реалізація цієї архітектури ви можете брати і в Gemini Canvas, і Lovable, і от артефакти і так далі. Ну, вчора я вам показував, як просто через проекти можна легко. От я презентацію роблю. Що таке проекти? В безкоштовному плані дається 5 таких папок. Суть в чому? Щоб я кожен раз не розписував, що потрібно зробити. Я беру, створюю проєкт, просто даю інструкцію. Вона одна на всій проєкт, ну, тобто на цей проєкт. Тобто, а це інструкцію мені дав, до речі, Gemini, да? А вставив я в Claude. От. Ну, тут чому воно так? Тут багато чого, тому що мається на увазі, тут розписано, скільки мені треба задати кількість слайдів, мені треба створити нотатки, мені тут треба візуальні речі прописати, да? От. Тому я сказав Gemini, створи мені інструкцію для Claude проєкту, для того, щоб я в цьому проєкті і так далі. Що я маю в ньому робити? Да? Він знає, як це грамотно зробити. Мені просто потрібно сюди зайти, вставити. А тут тільки я назву даю. Да? Все, назву презентації, а далі він пішов мені опитувати, тому що я, наприклад, ось тут в інструкції кажу: ти спочатку запитай у мене, скільки мені треба презентацій, ну, слайдів. Для якої аудиторії запитай, да? Він це питає і свої варіанти пропонує, да? Я просто кажу там номер 4, де записана широка аудиторія, да? От. Потім які джерела, я можу і всі вибрати, кажу, всі тут перераховані. От. Потім він запитає, який тон, який стиль. Да? І все. Я відповів на цих пару питань. Я, до речі, мені здається, вам кинув, що не кинув. Зараз кину. Саме для презентації, якщо хочете. Ні, да. Ну, давайте я з вами поділюся своїми авторською наработкою. Спробуйте її. Тут єдина, що проблема, інколи він не вписується після генерації в ліміти, да? Він каже, там, почекай до якусь там. По-моєму, до 5 годин вони дають на поновлення лімітів. І там я знову рефреш роблю, да? І за другий раз можу отримати 50. Або купляємо за $20. Тут у них наступний план. Да. Наступний план у них називається Pro. Ну,
За місяць, да, якщо зразу за рік, то по 17, а за місяць вони 20. Та трошки довше, більше виходить, по 24, тому що треба ще ПДВ заплатити, по-моєму, 24 виходить, да? Ну, ті, хто присів, скажімо так, на клот, вони, ну, від багатьох читаю, що вони не шкодують, що вони придбали, да? Тому що він просто закриває всіх їх потреби. Ну, звичайно, якщо у вас є якісь потреби, да, користування. Якщо ви купляєте план і там заходите раз в тиждень, ну, то треба подумати, чи то вартує того. Так, давайте подивимося, що у нас з того вийшло. Значить, отже, це у нас другий. Бачимо, да? І якщо ми під плюсик візьмемо додати кліп, це у нас був перший, і ми його додаємо до сцени. Да? Тепер ми трошки зменшуємо масштаб, трошки заблокував. Ну, зараз він зробить обробку. Так. Ми їх зараз просто місцями поміняємо. Ми їх поміняємо місцями, тому що оце має йти першим, а це другим. Так. Дивіться, да? Не було порушена оцей от консистентність збереження форм, навіть була збережена консистентність дій. Тобто не було якогось стрибка, знаєте, як от ми взяли обрізку, зробили, і він десь з невідомого місця почав щось робити. І так далі. Ми продовжуємо, по ітогу ми з вами отримаємо якийсь, скажімо так, довгий такий фільм, який потім ми, відповідно, робимо експорт, якийсь MP4 формат, і YouTube свій загнали або собі на флеш. Ну, так, кого ми ще тут не дивилися, кого ми тут. Ага. Ну, бачите, тобто це вже відео. Так. Ну, йдемо ми Apps, і тут вже є цей Apps. Так. Ага, він ще створюється. Подивимося, як потім кінцевий результат. Тепер, що стосується того, де взяти ці моделі. Ну, от частина з них знаходиться відповідно від самих цих от виробників, ну, мається на увазі тих моделей, які ми знаємо, да, всередині. Вони стали мультимодальними. Але частина розкидана, і якщо ви візьмете, зайдете в цю базу знань, да, або базу даних, що тут розписано, дивіться. Тут частина моделей мають безкоштовні плани, да, частина не мають. Якщо платні, то які? Да? От якщо у нас червоним, значить е, нема безкоштовного плану. Да? От, зокрема, Midjourney, він не має. У нього зразу з десятки починається бейс. Потім 30, потім 60. Знову ж таки кажу, це залежить від того, які там ліміти. От. Оці моделі чисто заточені на генерацію фото. Да?
Потім йдуть моделі, заточені на генерацію відео. Теж ми орієнтуємося, чи мають вони безкоштовні плани. Да? Ну, наприклад, давайте так. Кого ми тут про. Ну, звісно, ми можемо заходити, дивитись, як вони там це роблять. В тому нічого немає, скажімо так, цікавого. Да? По суті, для того, щоб нас згенерувати щось, нам потрібно зайти і якісний промпт прописати. Да? Ну, там можуть по-різному бути кнопки розташовані, ну, це не в тому суть. От. Нас цікавить, чи є безкоштовні плани, і скільки в тому плані ми можемо нагенерувати, да, по ітогу. Тут є опис. Ну, буває так, що ви хочете мати під одним дахом всі ці моделі. Да? Тож, це можливо, ви можете скористуватися такими комбайнами, по суті. Да? От, наприклад, є Crea, це модель генерації зображень, а є Klink. Klink – це от такий комбайн. Link AI. Давайте зайдемо. Значить, в чому особливість таких моделей? FreePic, давайте зайдемо. Вони дозволяють нам спочатку створити зображення всередині, а потім його оживити, да? А ще зробити апскейлінг. Тобто такий, знаєте, непреривний процес. І безперервний процес того, як ми отримуємо з промпта зображення, потім ми можемо з промпта відео, зображення відео можемо, да? Потім ми можемо зображення зробити інпейнтінг, тобто всередині себе щось поміняти, да? От. І от дивіться, тобто тут все, що от завгодно. Це у нас Magnific, да? Я так розумію, що коли я ввів, можливо, вони поміняли вже ім'я. Тобто я хотів FreePic. Ну, давайте глянемо. От відеогенератор, да? І тут є стартовий кадр, кінцевий кадр. Тут прописано, що між ними відбувається, да? Співвідношення сторін. Модель буде з аудіо, чи така от кнопочка нам дає можливість вибрати кілька моделей, і він, я так розумію, різні моделі можуть використовувати. Тобто, це у нас платформа, де зібрані під єдиним дахом якби, різні моделі. От Seedance. Хороша модель для відеогенерації. І ми тут кажемо, можемо не вказувати кадри, просто давайте спробуємо. Чи дасть нам деякі моделі нам дають щоденні, наприклад, монети. Да? Деякі один раз дадуть, все, використав, далі плати. Да? Тобто по-різному. Деякі на кількість генерацій. Така у них монетизація. Да? Створи відео, в якому фламінго піднімається над поверхнею озера і летить за обрій. Так. Ну, тобто, каже, апгрейд зроблю, да? Ми візьмемо свій промпт. Давайте ми виберемо так, от вручну. Виберемо клінк. Да. Ну от в чому тут, от бачите, скажімо так, не завжди це вдається безкоштовно. Давайте ми зайдемо в Klink.ua. Так. Чи у нас вже додаток є? О! Мені якраз в Gemini, от мені подобається, як вони це все роблять. У них дуже так все дуже гарно виходить. Так, симуляція, да? Значить,
Перший крок введення адреси в адресний рядок. І от пішло, да? Потім другий крок, третій крок. Тобто ви ж можете і самі навчатися, і створити, наприклад, якусь симуляцію для клієнта показати, да? І, наприклад, в сім'ї можете, якщо у вас є учень, там так само постворювати якісь симуляції для вивчення теми. От. Тобто, або просто застосунок, який, як я вам навів, там юридичну сферу можете використовувати. Да? Ем, Якщо ви працюєте, наприклад, чиновником, чому вам не зробити застосунок, який перевіряє, або так, створює, наприклад, зведену таблицю з файлів, які ви туди підвантажуєте. Да? У вас є якась таблиця, Google таблиця, вам потрібно брати з листів, які приходять там, від районів, да? І дані заносити в Google таблицю. Ви просто робите кнопочку завантажити, а він якусь табличку кидає. Да? Якісь ідеї там чи що там, має прийти якась інформація, якісь цифри можуть приходити. Да? Тобто тут головне формалізувати задачу, яка вам потрібна, тому що вона забирає багато часу. Знайти спосіб реалізації, да, от, або окремий сервіс, як там от в таблиці я наводив, або в межах тих продуктів, які ми знаємо, ті моделі, от, які є. Чата GPT є Canvas, ми з вами це проходили, да? Там ми з вами генерували код і документи. Чому б тут не згенерувати якийсь застосунок? Да? Давайте спробуємо. Тобто нам потрібно вибрати режим Canva і сказати йому: створи застосунок, який під кнопку завантажити завантажує вордівські документи, а потім видає план цих документів, тобто основні ідеї з нього. Да? Давайте подивимося. Так, ну поки він це робить, він підвантажує навички, так звані. Це то, що от, ну, він може щось запитати, десктопний, веб-додаток, серверний, а ми кажемо простий. До речі, у нас є різні розширення, да? І, наприклад, є розширення, яке там весь час теж от видає такого роду стислу інформацію, да? Summaries, так званий, наприклад, з веб-сторінок. Або заходимо на YouTube, включаємо кнопочку, да? Він дає короткий огляд. Но зараз і сам Gemini не стоїть на місці, він вже вводить таку от історію от, повністю в браузері. Да? Наприклад, вже в Ютубі є, не потрібно вручну формувати субтитри. Да? Давайте зайдемо, щось пошукаємо. Історії я зайду. Ну, от бачите, це мої записи, от, да? Тобто я вів. От я себе відкрию. І от тут от є вже з'явилося запитати, да? І ми кажемо, підсумуй це відео. Тобто мені вже не потрібно там десь його завантажувати, ще комусь там згодовувати. Да? От воно каже, от такі тайм-коди є. І навіть
як працює захист файлів в Erecrypt. Тобто, да, от по цьому відео питання я ставлю. І конкретні тайм-коди він знаходить. Або я просто таке питаю, що тут не прописано як питання, я сам придумую. Я, наприклад, е, створи план цього відео. І так, будь-які відео ми можемо просто, не переглядаючи все відео, да, просто в потрібні місця переходити. Так, простий додаток, короткий, який формат результату потрібен, структурований план. Да. Тобто, знаючи, то, як можна створити собі допомогти в роботі, ви, відповідно, будете переваги мати на робочому місці, бо ви ту саму задачу будете виконувати швидше. Да? Ну, давай так, давайте. Ми ще до Клінк, напевно, вже відкрився, да? Тобто, якщо у вас стоїть задача створити певне відео, у вас є тільки ідея, або ще ідея і референсне зображення, то ви, от, наприклад, Клінк.AI відкриваєте так, щоб він швидше повідкривався. Треба авторизуватися. Угу. Так. Чи є тут у мене залишки? Значить, заходимо в Generate, і тут є Image Generation. Тут наш промпт буде в стилях. Ага, я маю. Тут прописується промпт. Хочемо референсний, не хочемо. Бачите, optional, тобто, ну, можливий, да? І генеруємо. Тут бібліотека стилів, да? Тобто ми вибираємо стиль і просто прописуємо контекст, ну, і все, що там потрібно, а стиль вже не прописуємо, бо він береться з цієї бібліотеки, да? Давайте подивимося, що в мене тут виходило. Є детектив, да? Стоїть, так. Більш складні речі. А так, це у нас. Давайте так, отакі речі. Звісно, ці промпти, вони беруться не з власної голови, йдеться, десь воно береться, да, на просторах інтернету і застосовується. Звісно, це якби розважальний такий контент. А якщо ви працюєте, ви можете працювати веб-дизайнером, ви можете працювати рекламним менеджером, да? Такий, що сам створює щось, да? Ви можете працювати СММником, да, який веде соцмережі, теж наповнювати таким контентом, якщо ви власне вмієте його і створювати. Да? Ем,
Ви можете сайти робити, ви можете застосунки робити. Наприклад, Памелі, да, є такий сервіс від Гугла. Є у нас сайт, і у нього є якась кольорове наповнення, шрифти, типографіка, да? Так от, для того, щоб його в цих от кольорах робити продукти, щоб такий брендбук зберігався, да? То Памелі. Тільки треба зайти під штатами, да? Треба поставити якийсь VPN, каже, що в вашій країні що недоступно. Таке часто буває, тому VPN поставте і тестуйте. Тепер ми його зможемо зайти. Він каже, хочете отримати ще e-mail з рекламного характеру? Ну, вони весь час, ну, пишіть компанію, яку ви хочете створити, да? Ну, тобто вони, я так думаю, ну, вони пішли брендбук сайт. От є сюди веб-сайт. Вони вже можуть генерувати веб-сайти. Тобто з'являються нові функції кожного дня. Вчора ще не було, сьогодні вона вже є, ця функція, бачите? Create веб-сайт, да. Памелі. Давайте зайдемо в Labs. У них був ще сервіс для графічного дизайнера. Це Flow я зайшов. Давайте так. Туди он десь ховають. Що я не бачу всіх їхніх продуктів? Чому може бути? Сюди може? Ага. Можна навіть набрати в пошуку. Зараз ми зайві закриваємо сторінки. Чому підгальмовує? Бо десь іде на 2 чи 3 сторінках генерація чогось, і він на слабких комп'ютерах може підгальмовувати. Так, у них для графічного дизайнера Stitch, називається Stitch, Google Stitch, да? Такий інструмент є. Він там генерує повністю екрани веб-застосунків, да? І там ми можемо, просто задавши тему, вибирати той варіант, який нам до вподоби. Так, позакриваємо все зайве.
Так жорстко завис. Бачите, в основному вони пам'ять забивають. Так, я хотів показати, що у нас вийшло з варіантом від Gemini. Де він? Де він? Ага, ось. Ще раз нагадую, ми заходимо під aistudio.google.com. А хоча я вам показав, від Gemini вже ми зробили. У нас цей працює. ChatGPT, да? Зараз я гляну, що у нього вийшло. Секундочку, зараз позакриваємо, бо так жорстко завис. Все. Тобто, якщо у вас недостатньо сильний комп'ютер, не старайтеся запускати на ньому кілька одночасно моделей, які щось генерують. Так. Ну, технології. І каже, далі до реалізації. Да? Ми кажемо, так, переходь далі до реалізації. Хай працює. Який є вихід, крім того, що купувати, скажімо так, кілька сервісів, да? Тому що вони не є, скажімо, дешевими, десь 20, десь 17, десь ще більше. Це купити доступ до сервісів-агрегаторів, да? Наприклад, чат LLM. Значить, введіть чат LLM. Ви купуєте тут дешевий план саме дешевий, на $10 на місяць. І ви за ці $10 будете мати доступ до всіх моделей. Да? Є у нього, скажімо так, подібні сервіси, наприклад, POE. Теж купуєте один раз і щоб використовувати всі моделі. Де у нас є український сервіс Кабіна AI, да? Як вони працюють всі? Значить, от ми бачимо, тут є поле, я вибираю, що я буду. Наприклад, я буду в чаті. Далі в чат у нас я вибираю створення зображень. Да? Створення зображень, відео тут же може перемикатися. А в чому я буду створити зображення? Да? Мені треба вибрати що? Мені треба вибрати модель. Да? А для того, щоб вибрати модель, так, шукаємо, де у нас вона була завжди тут праворуч. Да, ну от вони так його зробили. Тобто я вибираю модель, ну, наприклад, Midjourney, да? Тут йде версія 7, ну, у них вже 8 є.
І вставляю сюди, тут є негативний промпт, якщо потрібно, сюди вставляю опис. Да? Опис. Давайте. А де взяти? Або сам я придумаю, знову ж таки, або мені допомагає якесь робити розширення, да? Або я знайшов на теренах інтернету, або в Телеграмі, або десь в соцмережі я знайшов опис. Да? Ну, давайте я зайду туди. Ну, давайте я зайду в той же. Prompt Base були. Давайте Prompt Library зайдемо. Категорії. Тут такі, по-моєму, описові, да? Prompt Hero ще є. Hero. Що мене цікавить? Ну, бачите, навіть вони вже поділені. А ми от давайте от зробимо як хитро. Ми візьмемо нано-банана. Візьмемо від нього промпт, поставимо Midjourney, да? Тому що Midjourney, ну, якби славиться своєю реалістичністю. Ну, принаймні, мені так от подобається її використовувати в плані того, що вони, їх моделі виглядають непогано. Так, давайте іншу. Це ChatGPT Image, да? От ми візьмемо цей промпт, копі, і пішли сюди. Тобто, ага, ну, сьогодні якраз я працював, я використовував цей абакус в якості програміста, да? Він каже мені почекати, да? Там йде оновлення відповідно кредитів. А ну давайте. Да, так вийшло. Що ж робиш? Я просто покажу, як я раніше генерував. Побачите, які там є. Так, бібліотеку. Ну, отакі от обкладинки я робив, так, обкладинки для LinkedIn, для якихось інших там. От це в демонстраційних цілях, от теж такі були групи, як ваші. Ага, ну от. Тобто, це Midjourney, да? Тобто платиться, да, там є і плани не за 10, по-моєму, за $20, ну 10 вам вистачить для того, щоб кожного дня щось генерувати. Ну, тут є різні моменти. От, наприклад, якщо вибираю speech, text to speech, тобто генерація голосу, да? Або speech to text,
Тоді ми завантажуємо аудіофайл і транскрибацію отримуємо без нього. По відео, тобто вибираємо ми, відповідно, бачите, є у нас моделі, які за відео відповідають, є моделі apps, що нам може допомогти. Ну, тут моделі, ага, ну теж є певні задачі, наприклад, PDF розпізнати, або експерт по Excel, або SEO-оптимізація, щось по продажам, створення портфоліо, а, створення презентацій і так далі. Тобто це вихід. Тобто я вважаю, що це вихід купувати доступ до такої от моделі, такої до такої, і користуватися всіми моделями одночасно. Тут раніше в POE вони давали аж по 3000 понтів кожного дня, а потім, знову ж таки, я думаю, що ця криза з обчисленими можливостями наклала свій відбиток. І тут зараз вони просто дають 300 всього-напросто цих понтів. Ну, а на 300 так вже не дуже розженешся, да? Але всі моделі можна протестувати. Бачите, скільки їх тут. Так. Так, він нам ого, написав. Ми робимо передній перегляд. Ну і дивіться, як це працює. Ми зараз завантажимо. Давайте щось я знайду. Так, це у нас щось таке. О. Тобто він із документа от вибрав структурований план. Тобто, бачите, при вас буквально я створив застосунок, який потім можемо завантажити. Да? Ну, тобто він виглядає як в даному випадку, тому що я зробив такий лайт варіант, просто як веб-сторінка. Да? Тобто він назовні зараз не дивиться, хоча ви можете зробити і назовні. Да? Ви можете зробити його і назовні, десь кинути на якийсь Vercel чи Netlify, чи, ну, тобто на якийсь, або просто кинути в той же Google диск і мати до нього доступ. Е, Тобто є всі можливості використовувати свої діяльності і спрощувати свої процеси. Так, час вже підтискає. Але давайте все ж таки зробимо ще один ривок і поговоримо про те, як же створювати музику. Да? Ну і тут трендовий інструмент це Suno. Да? Suno. Ще є Udeo, ще є. Ну, там ще є. Ще парочку є таких, ну, Suno це прямо якби топовий інструмент. Далі, от зайшли, ми залогінились під своїм Google аккаунтом. В безкоштовному варіанті нам дається дві композиції створити і дві неповних композиції, там треба розблокувати. Отже, по порядку. Експлори це, відповідно, ви чужі композиції дивитесь. Да? Тобто слухаєте, там заходите. Я сподіваюся, вам буде чути, якщо ні. Я зараз колонку трошки ближче поставлю. Тобто чужі композиції, ви в Explorer це робите. Нам потрібно create. І що стосується створення
аудіо. Що тут потрібно знати як складові? Да? Давайте ми той відкриємо документ мій, де зазначена теорія промптів. Так. Значить, створення, генерація аудіо. Тип аудіо, да? Музичний трек, звуковий ефект, атмосферний фон. Да? От. Жанр для музики. Да? Хіп-хоп, акустичний фолк. Є жанри. Настрій та атмосфера, тобто які емоції мають бути закладені. Да? Далі самі інструменти. Фортепіано, скрипка, електрогітара і так далі. А якщо це, наприклад, звуковий ефект, наприклад, кроки по гравію, да? Ричання лева. Далі темп та ритм. Теж переважно для музики. Повільний, медитативний, швидкий, енергійний, технічні деталі. Студійна якість, звук як зі старого радіо і так далі. Да? І тут є дві можливості щодо, звісно, ці деталі можна знати, да? А можна і не знати. Що ж, ми не всі ж спеціалісти, які там позакінчили музичні школи, да? Або ну, хтось цікавиться цим по життю, да? Ну, це цікаво. Але не всі ми цікавимося інколи. Тут є simple, простий спосіб, або простий тип генерації, і advanced додатковий. Якщо брати простий, ми тут можемо слова, відповідно, сюди завантажити, да? Або згенерувати. Якщо ми їх вантажимо, то ми десь маємо все рівно їх згенерувати, правда? От. А ми можемо піти в будь-яку з моделей і сказати, допоможи нам, значить, генерувати слова. Давайте таке слово. Згенеруй слова для моделі Suno композиції під темою Чудова природа України. Стиль надихаючий, темп енергійний, інструменти народні, голоси хорове виконання плюс виконання чоловічий голос. Так? Ну, це те, що я зараз зміг придумати, так? Тобто в загальному. Плюс виконання чоловічого голосу, да? Композиції. Під темою. Хай це буде так. Бачите, я можу покращити. Він каже, от ще один інструмент я не використовував. Давайте ми, наскільки він мені покращить мій промпт. Це розширення для браузера, да? О, клас. Так. Трембіта, бандура, сопілка. Ну, от це цікаво. Я беру це, скопіював, пішов до Suno. Ага. Справа в тім, що він мені. Да, це промпт, мені треба його запустити. Я його запускаю. Так. О, бачите? Тобто куплет перший, приспів. Другий варіант. Так. А от додатковий короткий промпт, да? Тобто ми виходить так, ми з вами можемо взяти цей от текст, туди вставити.
Можна так робити, а можна взяти ось так, піти сюди, сказати отак от в стилі вставити, да? А слова давайте ми згенеруємо, да? Так, ми створюємо. Коли я роблю create, а слова не роблю, зараз побачимо, що з цього вийде. Тобто він вже починає створення. Якщо ж я хочу слова ще згенерувати, хай він ті два створює, я йду сюди, Generate, кажу, напиши повні слова, да? То давайте от так от. Знов ставимо сюди. Йому треба на щось спиратися, тобто і стиль, да? Тут англійський варіант чомусь. Відповідно, я вибираю. І два окремих вони будуть, так? Тобто перший я в слова не вставляв, а другий я вставляю. 4 варіанти. Ну, в тому ж Ютубі є і блогери, які застосовують Suno в своїй діяльності, от перебивка їхніх відео, да? Ну, я знаю, там один блогер, він так і зізнається, що він робить це в Suno. Давайте послухаємо. Не знаю, чи вам буде добре чути. Так. Ну, без слів вийшло. Тобто якісь там слова. Давайте от цей варіант. Поки він створюється. А тут вже є слова. Але він ще генерується, здається. Не до кінця згенерувався. О, давайте послухаємо. Шини спів крізь ранковий ліс, трембіта кличе в сині, де річка все живе, і небо тримає мій шлях. Як торнеться вряд, як сонце і тут кожен вагон знає нас, і кожен камінь Андура плаче і веде, стежці не росте поле, а вітер шепче над селом, що ті стоїть, як ці соти, і над чоловою. І як це
цей Ну, сподіваюсь, ви чули, да? Енергійний доволі такий темп йде, да? Тобто можна було б прописувати, які інструменти там будуть, яких не будуть і так далі. Ну і потім ми можемо відповідно взяти і тут є у нас можливість завантажити його, да? В MP3, наприклад, форматі. А ми можемо розшарити його, тобто зробити отак шере, і от знову ж таки прикріпити там до роботи, певно, да? Так. Ну, є у мене домашнє завдання. Подивимося, хто з вас зробить. Це завдання третьої лабораторної роботи. Там зазначене, воно складається з двох частин. Вам достатньо зробити одну. Я зараз розміщу. Перша частина це робота з відео моделями. Перша з аудіо, Мурека ще є, да? От, Клінк теж там можна аудіо. А друга з відео. Значить, хочете робіть одну, хочете дві, на ваш вибір. Або ви створюєте музику там, де ви хочете, і прикріплюєте, от так, як я показав, своє посилання, так? І здаєте. А друга це відео. Тут є такі от моделі, як Flickr, InVideo, Vidno, Pictory, Lumen 5. Із таких, от, якщо цифровий аватар, це Heygen. Потім є така ще платформа ID. От, DID, да? Тоже про цифровий аватар якраз. Ви можете завжди переклад включати, якщо ви, ну, вам важко дається англійський, там, або ви не вивчали, да? Зайдемо. Там для персонального використання. Тут не суть, що ви відповідаєте. Де ви почули про нас в Ютубі. Ну і вибираєте. Краще звідси починати, створити аватара. Ви можете створювати з фото, хоч себе завантажте і створюйте. Ну, себе завантажувати в тому же Хейгену, там треба пройти певну процедуру. Наприклад, ви не можете взяти зображення навіть себе і озвучити. Ви читаєте текст там пару хвилин, туди надсилаєте, там затверджуєте, потім ви можете себе використовувати в будь-яких відеопроєктах. Тобто давати для свого цифрового аватара щось прочитати. Так? Я навіть, ну, бачу, що вже на курсах певних використовують аватарів. Так, щоб це перебивка між відео була не реальна людина, а от цифровий аватар там каже, надаємо слово там, і надається слово, наступний спікер там говорить. Ну, от подивіться, фліки, я знаю, комусь легше дається фліки, комусь гірше. Ну, дивіться. Значить, ви логінитесь. Так.
Ви сюди просто ідею прописуєте, так? Ідею прописуєте, що має відбуватися, да? От. І далі йде генерація. Тобто ідея то відео. Навіть ви можете відео зробити з презентації. Ви можете відео зробити з. Ну, скрипт це режисура, тобто це події, да? Що має відбуватися там. Тут і аватара можна створити. Ви можете записати а, відео і зробити з нього відео з субтитрами. Так? От. Тобто скрипт це події, да, які там. Як це правильно сказати? Так. Просто ідею пишете, наприклад, створи відео про те, як учні навчаються в класі на уроки фізики. Ви можете додати сюди файли, де от теж описаний цей скрипт. І дивіться, що далі відбувається. Ви виставляєте, вам не дадуть зробити, от хвилину дадуть, а вже 2 ні, в безкоштовному плані, да? Next. Далі треба вибрати шаблон або пропускаємо. Да? Skip – це пропустити. Мова українська, діалекти українські, тон навчально-інформативний, ціль. Бачите, він сам уже пропонує, ви не вибираєте. От. Дружній та зрозумілий, як пояснення вчителя. Да? Голосом буде Поліна, тобто жіночий голос. Тут ще є чоловічий, по-моєму. Так, це не активні. Да, Юлія і Остап. З Остапом ви не прочитали. Так. Дальше. Далі він створює. NVIDIA подібне. Там навіть краще виходять, як на мене. Тоже логінітас. Тут вже. Учні вважають фізику набором сухих формул, які ніколи не знадобляться в житті. Але що, як я скажу, що ви щодня користуєтеся Бачите, наголоси. навіть не помічаючи цього? Мов звичайний клас, де звичайний урок перетворюється на справжнє дослідження того, як влаштований наш всесвіт. Десь він загальмував. Вийшло на хвилину 24, да? Як влаштований наш всесвіт? Що ви намагаєтеся зрушити важку шафу? Чому вона не рухається? В небо, а звичайна пір'їнка падає інакше. Бачите, знову ж таки, тут відбувається на сусідній вкладці генерація і починає підгальмовувати, да? Старайтеся зараз робити одну задачу.
Ну, ви бачите, тобто нормально, ну, виходить. Ну, є проблема з наголосами. Ну, то таке, тому що він, якби, основна, все навчання відбувається англійською мовою, і інші мови дуже природньо відтворюються. інакше. Усе це не про магію, а про закони Ньютона та силу тертя. Коли ми бачимо, як працює важіль на прикладі звичайних ножиць або як електричний струм запалює лампочку, фізика перестає бути текстом у підручнику. Це стає інструкцією до вашого смартфона. Проблема в тому, що нас вчать рахувати цифри, забуваючи показати суть явища. Але як тільки ви розумієте, що фізика – це відповіді на питання у як, у і у чому, складні задачі стають зрозумілими і навіть цікавими. Ви не просто зубрили закон Ома, ви почали розуміти, як енергія оживляє світ навколо вас. Подивіться наступне відео, щоб дізнатися, як ці знання допоможуть вам у реальному житті. Да, ну, потім завантажуйте. Так. Відео. Заново зайдемо. Всі я не планую вам показувати, там нічого складного. Тут легше зайшли. Тобто платформи, вони зроблені так, щоб максимально спростити створення відео для будь-якої аудиторії. Да? Ну, от створення говорящих голів, да? Редагування відео. Create. Створення з текстового промпту. Давайте. І відео щось він підгальмовує, не знаю чому. Ж тимчасове явище бувають. Так. Ну, давайте. Створи рекламний Reels про рекламу нового спортивного взуття українською мовою. Пішов процес. Зараз ми побачимо, що там у нас на виході. Бачите, я тобто не заглиблювався, як має виглядати. Да? Все це прописувати можна. Як оцей от рекламщик має виглядати, що саме ми рекламуємо, на чому треба зосередити увагу. Да? Там. Просто зробив отакий от. Але все це можна прописати. Давайте послухаємо, що. Так, де у нас звук? Ліпсінг буде застосований в фінальному відео. Так. Можливо, він ще створюється. Давайте я зроблю флеш.
Ага, отут ми можемо вибирати цих персонажів, да? А чому б нам, скажімо, не взяти свого створити, да? Я думаю, що це можливо. Так, я перевантажу. Тобто голос він робить наступним, да, етапом, я так розумію, що він спочатку відео зробив. Каже, на фінальній стадії я застосую ліп-синк. Це ліп це губи, а синк це синхронізація, да? Така функція так само є. Прев'юшка. О, якийсь голос пробивається, так. Ну, тобто я так підозрюю, що він ще робить створення, якраз воно не завершилося. І Це взуття, яке окупає кожну гривню. ага, Того року ми зробили кросівки і розсівки. Так, десь у нас едіт сцени. Ну, бачите, тобто, можливо, ця просто цього платформа. року ми зробили кросівки, які хочеться носити щодня. Я сам тестував їх 3 місяці перед запуском. І ось що важливо, амортизація працює навіть після сотні пробіжок. Але найкраще, вони не витрачають форму. Це взуття, яке окупає кожну гривню. Цього року ми зробили форму. Це взуття, яке окупає кожну гривню. Цього року Так. Ну, бачите, він. Якби оце недолік в тому, що він дуже якісно українську мову це вимовляє. Ну, разом з тим, якби в загальному щось та й виходить. Можливо, робити якісь відео без слів, да? Тобто, що тут я раніше робив в англійською мовою. Ви коли-небудь відчували, що в добі не вистачає годин, щоб виконати всю роботу? Чи хотіли б ви впорядкувати свій робочий процес, підвищити продуктивність і вивести свою ефективність на новий рівень? Що ж, рішення не таке вже й невловиме, як може здатися. У хмарах, у буквальному сенсі цього слова, хмарні сервіси технологія, що змінює правила гри та революціонізує наш спосіб роботи. Це не просто модний технологічний тренд, це потужний інструмент, який може полегшити ваше робоче життя. З хмарними сервісами ви маєте миттєвий доступ до своєї роботи незалежно від місця та Бачите? пристрою. Вони також забезпечують надійну Це безпеку відео було для зроблено належного- in video і завантажено сюди, тому що у Віда є свій відеоредактор, да? От, я не пам'ятаю, що в ньому я робив конкретно, ну, тобто, воно в InVideo було завантажено, а потім туди, як для постобробки. Одним словом, подивіться всі інструменти, да, виберіть краще для себе, ну і створіть якийсь варіант і дайте мені потім на нього посилання. Да? Я думаю, кожен з них можливо дати потім посилання. Давайте. Просто треба відшукати, де це посилання є. Давайте ще якийсь варіант послухаємо.
Це не просто професія, це мистецтво, яке відкриває безмежні можливості. Уявіть, як ви створюєте візуальні шедеври, які надихають людей. На наших курсах ви навчитеся основам дизайну, опануєте програми, які використовують професіонали, і розкриєте свій творчий потенціал. Це шанс не лише отримати нові знання, а й знайти однодумців, з якими ви зможете обмінюватися ідеями. Приєднуйтесь до нас, і разом ми створимо щось неймовірне. Да. Тобто у Віда є графічний редактор, відеоредактор, і є то, що отут, скажімо так, можливо постворювати. Да? Тобто, якщо ми йдемо і Edit, то у нас відеоредактор. Да? Якщо ми йдемо на Create, то, скажімо так, лабораторія, да? Де ми щось постворюємо. Так, добре тоді. Тоді ми на сьогодні будемо завершувати. Да? Дякую вам за увагу. І вже завтра зустрінемось на завершальному занятті, де поговоримо про те, як штучний інтелект нам допомагає в пошуку роботи. Дякую, і тоді до побачення, до завтра. Дякую, до побачення. Побачення.